новими силами, потужнім потенціалом та здібними студентами в Острозькій академії починається навчальний рік. Привітати велику родину з святом та подивитись на цьогорічний щедрий врожай першокурсників вирішили і ми. Тож залишайтесь з нами. Це програма «Віват Академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Віват інагурантам! Понад 400 абітурієнтів цьогоріч стали сподеями Острозької академії. Це молодь з різних куточків нашої держави, що поставила перед собою високі цілі та відповідну освітню планку для їх досягнення, розповідає ректор. Ксенія приїхала до Острога із далекої Одещини. Цікаво, що з-поміж різних вишів України вона обрала все ж Острозьку академію. Аргументує, чому. Мені кажется, що Острозька академія – це один із найкращих вузів в Україні. И так, посмотрела на ситуацию, которая складывается сейчас в моей области и в соседних областях, я решила поехать именно сюда, потому что здесь есть более много направлений, которые интересны именно мне. И еще здесь изучают иностранные языки, которые... Також додає, академія справила настільки велике враження, що вже найближчим часом дівчина планує спілкуватись лише українською. Батько першокурсниці, одеський журналіст Ігор Бутров, вибір доньки підтримує повністю. А що найцікавіше, дочь мені поступила, в принципі, на бюджет і в Київ, і в Одесу, і в Острог. Ми все-таки ми остановились іменно на Острогі, тому що, на мій взгляд, обучення здесь найбільше відповідає стандартам Запада, более приближена к системе обучения европейской, прививаются ценности те, которых очень не хватает сейчас в стране. Справжнє свято для студентів розпочалось на подвір'ї академії. Вітали їх історичні персонажі, засновники вишу, ректорат та почесні гості. Першокурсники, згідно древніх традицій, склали присягу на вірність державі та академічним цінностям. Обіцянку дали і викладачі вишу, які минулого року захистили дисертаційні дослідження. Тож професорсько-викладацький склад Острозької академії поповнився 4 докторами та 14 кандидатами наук. Загалом навчальний рік Острозької академії почався із нововведень, констатує ректор. У нас нові спецкурси будуть введені, у нас багато сертифікатних програм ми продумали. Ми відкриваємо 2 нових класи, ми сьогодні відкриваємо 2 нові аудиторії на 180 чоловік. Через 2 тижні ми відкриваємо ще 2 нові аудиторії, абсолютно нові, які обладнані за останнім словом техніки. І це обладнання нам допомогли наші друзі з Канади придбати. Це не тільки мультимедіа, не тільки там медійні дошки і так далі. Там так багато обладнання чудового. І це обладнання – це вже імідж Острозької академії. Нові курси ми вводимо тут багато зараз вивчення іспанської мови, ми вивчаємо грецьку мову, ми староромейську мову вивчаємо. Тобто ми зараз десь приблизно біля 12 іноземних мов буде вивчатися в Острозькій академії. Отож, до нового, захоплюючого та навіть дещо важкого навчального року готові як викладачі, так і сподеї Острозької академії. З позитивними силами і очікую, щоб закінчити вдало, оскільки 5 курс. Але якщо говорити не про себе, сказати про інших студентів, про перший курс, то очікую того, що кожен з них знайде себе і зможе зреалізувати. Очікую, як 4-курсниця поступити, звичайно, свою альма-матер на 5 курс, а від 1 курсу хотілося б побажати їм знайти в академії себе. Оскільки я в академії себе відкрила зовсім з іншої сторони. Прагну, хочу вчитися, оскільки цього літу сумувався за друзями, це зустрічі. Думаю, покращити свої результати в навчанні. Це прагнення будь-якого студента. Привітати студентів із святом завітали і почесні гості, друзі академії. Більшість з них були свідками та учасниками відродження освітньої альма-матер. І тепер з ностальгією та гордістю згадують час, коли університет постав з руїн. Враховуючи те, що при мені починалось відродження Острозької академії, і враховуючи те, що я бачив, що тут було, і з кожним днем, коли я сюди приїжджаю, і дивлюся, що з'являється все щось нове, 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 краще, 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 і відроджується такий прекрасний навчальний заклад, звичайно, на душі тільки весело. Я думаю, що це унікальний в світі випадок. Унікальний, щоб за такий короткий період здобути таку славу, таку повагу до себе, і в той же час відчути, що ти справді є українським національним університетом, який несе справді знання і
глибокі знання і в той же час формує оцього українського патріота, людину, яка хоче і готова служити рідній Україні. Святкування закінчилось і в академії почались трудові будні. Довжелезні лекції, конспекти, дослідження та нові відкриття. В ректораті сподіваються, за час навчання їм все ж вдасться виховати новий прошарок суспільства, що гідно творитиме історію нашої держави. Обіцяють до цього докласти максимум зусиль. Острозькі академії вкотре об'єднують напрацювання та потенціал відомих вчених задля дослідження історії славетної Острогіани. У Вишенині успішно функціонує Центр вивчення спадщини князів Острозьких, що накопичує, систематизує та публікує дослідницькі матеріали провідних істориків. Ми видали Острозьку енциклопедію. Острозька давнина, ми даємо зараз журнал, яким захоплюється весь світ. І в цьому журналі публікуються вже люди, учені з 6 країн світу, які займаються Острогіаною. Ось, будь ласка, все це книги, які сьогодні дарують нам автори, де більша частина цих монографій присвячена князям Острозьким. Це свідчення є того, який науковий величезний пласт національний ми ще були підняти, який ми зараз піднімаємо. І я з певністю можу сказати, завдяки цьому ми зараз творимо гуманітарну ауру української нації. Про білі плями в історії древньої Острозщини, над якими ще варто попрацювати, розповідає відомий вчений, проректор академії Петро Кралюк. Також констатує, якщо проводити паралелі з сьогоденням, то нинішній Україні є чому повчитись у тієї славетної держави під началом князів Острозьких. Фактично, князь Острозький створив досить потужну елітарну культуру в своєму князівстві, яка потім спровокувала своєрідне українське духовне відродження кінця 16-17 століття. Ми чомусь не говоримо про те, що фактично відомі письменники-полемісти так чи інакше були пов'язані з Острогом. Це Іван Вишинський, який, очевидно, був слугою князя Василя Костянтина Острозького. Тут можна згадати і Герасима Смотрицького, його сина Мелетія Смотрицького. Тобто, фактично, новочасна українська література десь бере корені саме у цьому Острозькому феномені. Висновок такий, що держава може заявити лише тоді про себе, коли вона має розвинуту культуру. Під час наукових читань презентували у Виші другий збірник досліджень провідних істориків «Острозька давнина». Видання, що проливає світло у вивченні темних епізодів історії славетного князівства родини Острозьких. Нині історики активно працюють над третім випуском. В академії планують до кінця року зібрати та систематизувати наукові матеріали провідних вчених не лише України, а й Європи. Ми побачимо, що князі Острозькі були надзвичайно впливовими людьми і поза межами своїх основних володінь, на білоруських землях, в Литві, в Польщі, навіть в Чехії, Угорщині. У нас будуть автори з п'ятьох країн, а власне з Білорусі, з Росії, з Польщі. Є ідеї налагодити такі зв'язки з дослідниками Словаччини, Італії, Німеччини. І головне, що є така воля збирати конференції, є воля збирати матеріали, готувати їх до видання. Працюють дослідники і над третім енциклопедичним виданням Острозької академії. Сходяться на думці, що вивчати і знати про авторитет Острогіани вкрай важливо, особливо нашим політикам, аналізуючи різні сторінки історії. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. У здоровому тілі здоровий дух. Це довели студенти Острозької академії. Разом з ректором та викладачами вони взяли участь у загальноуніверситетській акції «Спортивний ранок», яку традиційно приурочили до Дня фізичної культури і спорту. Ранкова пробіжка, динамічна розминка, фізичні вправи, що гартують тіло. Що може бути кращим для активізації розумової діяльності, кажуть сподеї. Переконані, після таких навантажень сьогоднішній день точно буде вдалим. Ми сюди сьогодні заради того, щоб дійсно спробувати себе, подивитися, як це все відбувається. І досить для всіх сподобалося. Мені дійсно було трішечки тяжко встати, щоб 7 годин прийти, але це цього варто, тому що ми прийшли, набралися сил, і сьогодні дійсно був такий, напевно, цікавий, веселий день. І це свідчить вже про те, що сьогодні буде дуже весело і не буде такими вже пари трішки занудними. Я дуже люблю спорт. Зарядки я рінку зранку роблю, але ну, була така можливість, що ми б і не прийти. Тобто це дуже чудово, що є такі заходи.
ти перш за все прокинувся мозок, і це дуже важливо, що вже саме ранку твоя свідомість вже прокинулася. Ти думаєш, що успішність гарантова. Студенти Острозької академії демонструють не тільки високі досягнення в навчанні, а й у спорті. Про це свідчить їх активна участь у багатьох секціях і низка перемог, констатують викладачі. У нас в академії працює дуже багато різних секцій. Зокрема, це секції баскетболу, волейболу для юнків, для дівчат, футболу, тенісу, настільного тенісу, спорту, легкої атлетики, шахів тощо. Є також певні досягнення, у нас є і майстри спорту навчаються, і кандидати майстри спорту з певних видів спорту. Команди наші, зокрема, команда з настільного тенісу виступає в чемпіонаті області з настільного тенісу. Тобто певні здобутки є. Вести здоровий спосіб життя в Острозькій академії модно. Це одна з візитних карток університету, констатує ректор. Такі ініціативи вітаються і всіляко підтримуються адміністрацією вищого, навіть матеріально. Відповідно, сумлінні студенти, які займаються щоранку зарядкою, бігають, не вживають алкоголю та не палять, отримують грошові заохочення у вигляді грантів. Згуртована робота всього колективу дає такі результати, каже ректор. Я пишаюся тим, що в Острозькій академії здоровий спосіб життя – це не просто слова і не просто навіть заняття фізичною культурою і спортом. Це здоровий просто ще й спосіб життя. І це пропагується на всіх рівнях, в тому числі навіть і в нашому храмі. Як ви знаєте, наш отець Василь, який є настоятелем нашого храму, одночасно він займається інтенсивним спортом. І його паства, а паства його – це студенти і викладачі, теж саме щоранку бігають, щоранку займається фізичною культурою. Студенти вище об'єднуються в думці, що хотіли б проводити таку акцію щомісяця, аби частіше доводити усім, що бути здоровим і спортивним – модно. Ірина Мороз, випуск новин. На цьому програма «Віват Академія» добігає кінця. Побачимось з вами рівно за місяць в самому епіцентрі зародження української молодої інтелігенції Острозькій академії. Дякую, що були з нами. На все добре!